Українські силовики вже в Луганську. Як повідомляють наші кореспонденти, до центру міста бійцям 20 хвилин їхати. Водночас сили антитерористичної операції взяли під контроль Миколаївку. Артилерійськими і авіаційними ударами знищено 6 опорних пунктів, а також склад боєприпасів бойовиків. Речник антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський назвав цей бій головною операцією доби. Сили АТО впритул підійшли до Луганська, знищили кілька точок бойовиків поблизу та зайшли в межі самого міста. Українські армійці зміцнили свої позиції в Металісті, Олександрівську та Станиці Луганській. З цих пунктів і б'ють по найманцях. Відомо, що сюди має підійти ще одна група сил АТО з боку Краснодона, аби відрізати терористів від підкріплення з Росії. Вчора протягом дня точилися бої за Краснодон. Зачистку успішно завершили. На тлі активної фази операції місцеві жителі масово залишають лави сепаратистів. Самі ж найманці панікують. Одразу кілька груп склали зброю та перейшли на бік української армії. Вже колишні бойовики записали звернення до своїх поплічників. Ще раз звертаюсь до вас, переходіть на нашу сторону, вспомніть о ваших дітях, вспомніть о матерях. Ніхто нам не простить те, що ми воюємо проти свого народу. Буде позором для наших сімей. Контролюють тепер сили АТО і Миколаївку, хоча терористи чинили тут шалений опір. Тому нашим військовим довелося змінювати тактику. Задля збереження здоров'я та життя солдатів відразу завдавали артилерійських та авіаударів по бойовиках. Ліквідовано щонайменше 150 терористів, 6 їхніх опорних пунктів зруйновано. Знищено також склади боєприпасів у Миколаївці та Семенівці. Взято під контроль трасу Харків-Ростов-на-Дону. У цьому бою загинув один армієць, 4 поранено. Загалом за добу українська армія втратила 2 солдатів. Окрім опорних пунктів та вище перейменованих пунктів, були знищені 4 КАМАЗи з бойовиками, колона з мікроавтобусів кількості 3 одиниць також з бойовиками. Вночі сьогодні відбулись мінометні обстріли аеропорту Луганськ та Краматорськ. Поблизу населеного пункту Металіст був атакований блокпост з установок «Град». У відповідь бойовики отримали гідну відсіч, втрат немає. А у Краматорську та Слов'янську постійно стріляють. Ну, туди, виходить, тоді 5-та школа. Налякані люди кажуть, тікати нікуди, а жити під прицілом нестерпно. Деяким вже і ніде. У містах розруха. Будинки після обстрілів непридатні для проживання. Сьогодні утром подзвонили, з дому напротив знайомі сказали, що в квартирі нету ні окон, ні балкона, нічого. От я прийшов. От все, от моя квартира. Он дом взорвали, вот видите, собаку, все, вещи все на окнах полностью. А есть куда вам ехать? Да в том-то дело, что некуда. Как жить? Нам некуда текать. Понимаете, ми пиради, може, куди-то, але нам нікуди, і денег нету. На Луганщині з ПЗРК терористи намагалися збити винищувачі українських сил АТО, але марно. Літаки приземлилися без пошкоджень. За час проведення антитерористичної операції в Луганській та Донецькій областях загинуло 197 військовослужбовці, 655 зазнали поранень. Ксенія Міляєва, Володимир Михайлов, «Факти ICTV».